Вітаю вас! В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої програми – керуюча Пирятинським відділенням Ощадбанку Тетяна Литвиненко. Добрий вечір! Доброго вечора, шановні телеглядачі! Доброго вечора! Відомо, що прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів України з приводу кредитування громадян для енергозбереження житлових будинків. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, докладніше про цю постанову. Так, дійсно, така постанова прийнята Кабінетом міністрів України від 1 березня 2010 року, номер 243. Ну, всім, напевно, відомо, що енергоресурси здорожають, і вже з опалювального сезону почнеться, більші люди почнуть нести витрати на оплату комунальних послуг. Тому уряд прийняв таку постанову і щодо ефективного використання енергетичних ресурсів та енергозбереження. І Ощадний банк розробив умови кредитування, і згідно цих умов кредитування на сьогоднішній день Ощадбанк кредитує населення, надає такі кредити, які допоможуть людям зберегти тепло в своїх оселях. Скажіть, будь ласка, на яких умовах здійснюється кредитування фізичних осіб? Умови для отримання кредиту дуже прості. Людина, яка десь працює, отримує офіційну заробітну плату, вона вже може прийти в банк і отримати цей кредит. А також пенсіонери, які отримують пенсію. Значить, довідку потрібно взяти, якщо це заробітна плата, то повинна за 6 звітних місяців, за останні 6 звітних місяців. Якщо це пенсія, то за 3 звітні місяці повинні надати довідку до банку для отримання кредиту, щоб прорахувати фінансовий стан і оприділити, на яку суму людина може розраховувати, на яку суму кредитних коштів. Значить, і крім цього, ще потрібно принести паспорт, ідентифікаційний номер і рахунок фактура з магазину на той товар, який людина обрала. Я назву іменно цей товар, якого Держенергоефективність відшкодовує 20%, це на придбання котлів. Котли, на твердопаливні котли, і відшкодовуються на всі котли, крім газових та електричних котлів. На все інше обладнання, яке підлягає утепленню, 30% відшкодування, але не більше, ніж 14 тисяч гривень. Для того, щоб отримати кредит, людина вибирає цей товар. Я назву, зараз перечитаю вам іменно, які іменно товари підлягають відшкодуванню. На газові котли також надається кредит, але відшкодування не передбачено. Значить, відшкодування передбачається на наступні товари. Це насоси, насоси для опалення, для системи опалення, для циркуляції тиску, значить, насоси для системи гарячого водопостачання, для теплообмінників системи опалення, системи гарячого водопостачання, для вентиляторів, дренажних насосів, трубопроводи та теплоізоляційні проводи, значить, двері, замки, будівельні матеріали, регулятори теплового потоку. Значить, на все це, щоб дійсно дізнатися точніше, на що кредитується, перелік дуже великий, значить, потрібно звернутися в установу Ощадбанку, ми конкретно надамо інформацію, на які іменно види, і які іменно, щоб відповідало ДСТУ, вимогам виробника, які повинні бути товари, на які іменно надаються кредити, і щоб було іменно це відшкодування. Значить, я ще раз повторюся, можливо, для телеглядачів, що 20% на придбання котлів, тільки не газових і не електричних, а на всі інші котли, і 30% іде відшкодування на придбання іншого теплозберігаючого обладнання для будинків. А як кредитується об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, тобто ОСББ? Так, також діє постанова Кабінету міністрів, і також об'єднання співвласників багатоквартирних будинків також мають змогу скористатися цією постановою і отримати кредит. Значить, такі кредити також надаються, тут срок кредиту до 60 місяців, на 5 років, 10% від вартості товарів власники повинні сплатити своїми коштами. Форма надання кредиту – це буде кредит або відновлювана кредитна лінія. Це за бажанням
співвласників будинку. Але тут існує один нюанс, що 75% співвласників будинку повинні проголосувати за отримання цього кредиту, надати згоду, тобто свою. Сам голова ОСББ такі питання не вирішує по отриманню кредиту. Це вирішують співвласники цього будинку, на що вони бажають іменно взяти цей кредит. Ці кредити надаються також на придбання вікон з двокамерними склопакетами, на заміну дверей в під'їзди, також на утеплення фасадів будинку, заміну електропроводок і лампочок. Тобто на місця загального користування, там, де люди всі мають змогу користуватися, доступ до цих, до цих матеріалів, які будуть взяти за кредитні кошти. Індивідуально, допустимо, в багатоквартирному будинку замінити вікна одна людина не має права за рахунок кредитних коштів. Це вікна міняються тільки в під'їзді будинків. Значить, сума кредиту надається не більше, ніж 30 тисяч на одну квартиру. Під 25 також відсотків річних, комісія 3% від кредитного ліміту при наданні кредиту комісія банку. В забезпечення цього кредиту в квартири мешканців абсолютно не йдуть у забезпечення. В забезпечення співвласники повинні положити 2-місячні внески на депозит. Якби розбити цей кредит, розбиваємо кредит на 60 місяців, оприділяємо місячний внесок і 2 внески такі повинні положитися на депозит. Оці 2 внески і будуть служити забезпеченням цього кредиту. У нас у перетині налічується 5 ОСББ. Всі голови ОСББ ознайомлені з цими умовами кредитування. Всім ми довели. Люди обмірковують, обдумують. Можливо, хтось і забажає взяти такий кредит. Я вважаю, що це дуже вигідно, так як люди самі не зможуть за власні кошти, це потрібно дуже багато складатися, щоб утеплити свій будинок. А за рахунок кредитних коштів це було б спростило б дуже ці умови. І я думаю, що людям варто скористатися, прислухатися, підійти в банк. У нас є розрахунок, ми можемо попередньо розрахувати, скільки це буде сплачуватися однокімнатною квартирою, там двокімнатна, трьохкімнатна. Всі платежі будуть різні, не будуть всі платити ідентично одну суму. В погашення цього кредиту. Платежі будуть сплачуватися совершенно різні, і це буде зовсім небагато, якщо це кредит, допустимо, скажімо, 50 тисяч, 100 тисяч гривень, то це там зовсім мінімальні суми. Держенергоефективність відшкодує частину кредиту, а 40% відшкодується у погашення цього кредиту, який буде взятий головою ОСББ і співвласниками цього будинку. А скільки вже мешканців Пирятинщини прокредитовано і як виконує держава свої зобов'язання? Значить, на сьогоднішній день ми вже видали 20 кредитів. Це фізичним особам. На котли взяло у нас 5 чоловік мешканців. І на вікна брали, в основному беруть на заміну вікон, це 15 осіб взяло кредити. На загальну суму наш район вже видав кредити на 269 тисяч. Значить, відшкодовано, так, держава десь протягом 3 місяців від дати надання цього кредиту, держава відшкодовує кошти. Значить, відшкодували вже 5 чоловікам. На загальну суму 20 752 гривні на сьогоднішній день. І також ми подаємо реєстри до Держенергоефективності. Якщо вони вже ці реєстри прийняли від Ощадбанка, значить в обов'язковому порядку, там вже вимоги відповідають всі ці товари вимогам, ті, на які проводиться відшкодування, і цей кредит буде в обов'язковому порядку відшкодований. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чим живе зараз Ощадбанк і які маєте цікаві пропозиції? Ощадний банк – це державний банк. Він єдиний у Пирятині з державних банків. Їх взагалі 3 державних. Ощадний банк
у порядку один державний, який на сьогоднішній день надає ми дуже широкий спектр послуг, але, на жаль, у нас проходить час ремонт, трошки є незручності для клієнтів, для наших. Ну, це тимчасове явище. В майбутньому це буде банк нового типу, і там буде доступна зона 24/7, буде встановлений банкомат, буде доступ до нього круглосуточно, буде до термінала, по якому можна сплатити комунальні послуги, також буде доступ круглосуточний до нього. Будуть менеджери виділені, буде все це в доступному для клієнтів місці, буде VIP-зона виділена окремо. Банк перетворюється і буде відповідати європейським банкам. Значить, на сьогоднішній день ми надаємо ряд послуг. Я думаю, що людям варто скористатися, оскільки ми державний банк, у нас повернення вкладів 100%, у нас немає фонду гарантування вкладів, тому депозити, ми які приймаємо на сьогоднішній день, ми приймаємо на 3, на 6, на 12 місяців залучаємо ці депозити, то повернення цих депозитів 100% є повернення цих депозитів. Варто у нас розмістити депозит. І в будь-який час можна і написати заяву на дострокове повернення цього депозиту. Значить, відсотки різні. Депозити є довіра, класичний, капітал, гнучкий. Це на вибір людини, яка прийде до нас і на різні терміни, на 3, на 6, на 12 місяців, на 3 роки. Залежить від того і відсоткова ставка. Значить, крім того, ми ж також надаємо, помимо кредитів на енергозбереження, ми надаємо кредити на придбання автомобілів, надаємо кредити на придбання будинків, житла. І під заставу житла, тобто готівковими коштами, тільки під заставу потрібно поставити житло якесь. А також надаємо кредити під поруку. Значить, ряд теж кредитування, які, помимо кредитів, які визначені Кабінетом Міністрів, ще ми кредитуємо населення. Це без пільгових умов, ці кредити надаються на загальних підставах. Також можна скористатися послугами. У нас дуже розвинута мережа переказів. Якщо навчався навчальний період, і люди, які бажають переслати кошти, може, дітям своїм, десь навчаються, можливо, хто не має пластикової карточки, щоб швидко переслати кошти, можна скористатися переказом «Швидка копійка». Кошти надходять за 15 хвилин, за 10, за 15 хвилин вже надходять ці кошти вже на той банк, куди звернеться отримувач. І при цьому не потрібно нічого особливого мати. Восьмизначний номер, надсилаємо смс-повідомлення, і людина вже має право через 10 хвилин ці отримати кошти. Дуже зручно, це дуже швидко і зручно, це в межах України. Якщо хтось бажає перерахувати кошти кудись за кордон, то потрібно, теж в нас є ряд таких переказів, просто звертаєтеся у банк, валюта може бути гривня, долари, євро. З цим російські рублі, ми працюємо з такою валютою і можемо переказати кошти по системі Western Union за кордон. Ріо, у нас є перекази Лідер, Близько, Контакт, Монігрім, Хазрі, значить, Золота Корона, куди б людина забажала, це за межі України, любо-куди може переказати також кошти, за 15 хвилин вже переказ буде отриманий. Значить, крім переказів і депозитів, у нас ще можна придбати квитки. Можна придбати квитки на літак, на потяги і на автобуси, тільки дальнього сполучення. Звернутися в банк, працюємо в системі онлайн. І якщо хтось, щоб комусь не їхати за квитком у Борисполь, допустимо, чи може звернутися до нас у банк, і ми також видамо такий самий квиток, якби і в касах, куди людина вже звикла звертатися. Можливо, до нас звернутися, і це буде дуже швидко і надійно. Бо ми також працюємо в цій системі, що і каси, допустимо, железної дороги, чи чи автовокзалів, так само ми маємо змогу такі надати послуги для населення нашого міста.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову і нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з керуючою Пирятинським відділенням Ощадбанку Тетяною Литвиненко. Я з вами прощаюся. На все добре і нехай щастить!